подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Запит перевищує пропозицію. Як в Україні відшкодовують теплі кредити та що робити тим, хто утеплював будинки власним коштом? Теракт в Ізраїлі. Палестинець відкрив вогонь на ураження з автомата. Одна людина загинула, двоє поранених. Як діє влада у цій ситуації? Європейські протести у кількох столицях ЄС, масові демонстрації, до яких дій вдаються мітингуючі та що вимагають. Обов'язок української влади – не допустити сценарію зриву виборів. На цьому наголосив президент Петро Порошенко під час зустрічі з киянами. Глава держави пообіцяв, вибори повністю відповідатимуть європейським стандартам. І поділився своїми планами на майбутнє. Порошенко запевнив, Україна поверне Крим та Донбас мирним шляхом, а дорога до миру лежить через подальше зміцнення армії. За оцінками правоохоронців, захід відбувся без серйозних правопорушень. Однак двох чоловіків все ж затримали. Один з них намагався пронести на площу телескопічну палицю, інший влаштував бійку. Компанію спілкування з виборцями дуже намагаються перевести формат вуличних заворушень. Це вже навіть не брудна передвиборча технологія. Це спроба поставити під загрозу сам факт проведення виборів, зірвати їх. І чуйте, це точно не український сценарій. Наша дорога до миру лежить через подальше зміцнення нашої армії. Свою першу президентську каденцію тепер вже страшно і згадати. Починав з того, що шукав до армії не лише шоломи та бронежилети, а навіть штани, шкарпетки і білизну. Протягом поточної доби противник 6 разів відкривав вогонь по позиціях наших військових, у тому числі 3 із забороненого озброєння, зокрема у районі Мар'їнки, Новотошківського та Кримського. Більше розкаже Геннадій Вівденко. Ситуація тут, на півдні від окупованого Донецька, може змінитися щохвилини. Тишина, вона завжди відносительна. Тобто, час тихо, через 5 хвилин може стати громко, тому що час на нашому участку обстріли не прив'язані к часу суток. Тобто, в день буває, що стріляють, і вночі. Тобто, в будь-яке час, коли там їм удобно. Ольга народилася у російському Челябинську, однак вже давно живе в Україні. Захищає свою батьківщину від самого початку війни. Тепер знову на передовій. Розповідає, що противник постійно тримає наших армійців у напрузі. І либо провоцирують, либо прострілюють так, щоб к ньому не підійшли. Адекватна відповідь, як завжди. Біля цих позицій усюди напівзруйновані будинки. Ідеальне місце для снайперів ворога. У них сучасна оптика та тепловізори. Дуже прицельна стрільба по бойницях, то що потрібно було. Постоянно міняєш позицію і постоянно, тобто, дуже акуратно ти наблюдаєш. І, наблюдати все одно треба. Ну, так, щоб не підставити. Наші вояки відповідають, коли вогонь диверсійних груп вже НАТО дошкуляє. Не даємо їм оснащувати позиції, тому що якщо вони зроблять їх, то ми їх не виковиримо просто. Українські військові стають хитрішими. Змінюють увесь час порядок зміни чергування на позиціях, щоби не потрапляти під вогонь. Проте щастить не усім. Стараємося на 15 хвилин скоріше або пізніше виходити. До або після. Вони знають час. Я ще ні разу не попав. Хлопці попали. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Віталій Ліщук. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Теракт в Ізраїлі. Палестинець відкрив вогонь на ураження з автомата. Є вбиті та поранені. В районі, де сталася надзвичайна подія, розгорнули антитерористичну операцію. Більше розкаже Антон Годліб. Теракт стався на сумно відомому перехресті Аріель. Це територія палестинської автономії. Напади тут відбуваються регулярно. Палестинець з ножем напав на солдата, поранив його і відібрав зброю. Потім відкрив вогонь по автомобілях, поранивши одну людину. Терорист сів в одну з машин і на іншому перехресті знову відкрив вогонь, поранивши ще одну людину. Потім зник в арабському селищі. Операція із затримання терористів йде в 2 місцях в районі Аріеля. Я підтримую солдатів Цахала, Шабак і Сили безпеки, які переслідують терористів. Упевнений, що зловмисників схоплять і вони будуть покарані, як і у всіх попередніх випадках.
Переслідуючи терориста, армійські підрозділи увійшли на територію селища, де сталася перестрілка. Керівництво Хамас у секторі Газа схвалило проведення теракту. Влада палестинської автономії від коментарів відмовилась. Експерти відзначають, що між Ізраїлем і палестинцями знову зростає напруженість. У нас є також молодий лідер Фатха, який зараз бореться за пальму первенства в палестинській автономії. Уже зараз намагаються поділити між собою владу і перейти, обогнати друг друга в там, екстремістських висказуваннях в отношении государства Ізраїль. І там звучать точно такі ж голоса, які отрицають само существування єврейського государства. Усі дороги, які ведуть до місця події, перекриті. Спецоперація триває. Машини, особливо з арабськими номерами, ретельно перевіряють. В результаті теракту одного ізраїльтянина вбито, іще двох тяжко поранено. Зараз вони знаходяться у лікарнях і за їх життя борються лікарі. До місцевості, де відбувся теракт, перекинуто сили спецназу. В'їзд палестинцям на цю територію тимчасово заборонено. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Національна суспільна телерадіокомпанія відмовилася транслювати передвиборний ролик Юрія Бойка. На думку політика, все через жорстку критику діючої влади та особисто Петра Порошенка. Тож Бойко подав до суду щодо цензури. Перший розгляд справи відбувся у Шевченківському райсуді столиці. Представники НСТУ домоглися перенесення засідання. Крім того, вони відмовилися від коментарів та майже втекли від журналістів. В судовому засіданні представниками відповідача було подано клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з тим, що ними не було отримано копію позовної заяви. Проте у зв'язку із скороченими строками розгляду даної справи, передбаченими законом, оскільки справа пов'язана з виборами, нічого не заважало їм з'явитися до приміщення суду і ознайомитися зі справою, в тому числі з позовною заявою. Автопробіг «За мир» відбувся у Харкові. Акція стартувала від площі Свободи. Туди з'їхалися кілька десятків автомобілістів. Свої машини активісти прикрасили прапорами України та опозиційної платформи «За життя». Далі колона автомобілів проїхалася центральними вулицями міста. Харківські водії, а серед них підприємці, лікарі та інженери, висловили підтримку Юрію Бойку. Ми вирішили устроити автопробіг по Золотому кольцу міста Харкова. І тем самым показать нашу гражданскую позицию людям и донести до нее, что это единственный кандидат, который может наладить все в Украине, чтобы, знаете, как бы парень спокойно мог работать, чтобы он спокойно мог учиться и чувствовать себя комфортно в своей стране. Теплі кредити – міф чи реальність? З 2014 року з держбюджету почали погашати частину банківських позик для утеплення помешкань та заміни комунікації. Однак охочих отримати компенсацію у кілька разів більше, ніж грошей. Чи можливо заощадити на енергоносіях, розкаже Катерина Персицька. ОСББ «Автозаводське» на столичній Борщагівці утворили 2010-го. Провели реконструкцію теплового вузла у підвалі, встановили насоси, бойлер на будинок та лічильники. Від централізованого гарячого водопостачання відмовилися взагалі. Тепло в квартирах регулюють самостійно, суттєво заощаджуючи на опаленні. За обігрів квадратного метру сплачують від 14 до 18 гривень. Тоді як неутеплені сусіди не вкладаються і в 30. Така ж саме 60 квадратних метрів. Там 2000 за 2000, у нас 1200. 800 гривень. Це я за трьохкомнатку говорю. Мешканці стверджують, вдається не лише економити, а й жити у комфорті. У мене немає євроокон і нормальна температура в домі. Я ходжу у футболки. Очільник ОСББ розповідає, взяли участь і в програмі «Теплі кредити». За виділені кошти замінили вхідні двері у 6 під'їздах. Тоді кредит компенсував половину вартості – 70 тисяч гривень. Це не так просто. Ви ж знаєте, як то кажуть, я удивляюся. Це на стикі вимоги такі, бумажку на бумажку. От один рік ми пішли по цю програму, все зробили, грошей не хватило. А кучу роботи затратили, але все одно є. Про лімітований бюджет заявляють і в Держенергоефективності. Минулого року гроші закінчилися іще влітку. У 2019-му виділили 400 мільйонів гривень, але не впевнені, що їх вистачить на весь рік. Ці кошти можуть бути освоєні дуже швидко. Потрібно вже завтра йти в один із наших банків, брати кредит, утеплюватись, а Держенергоефективності, місцева громада, вам все відшкодує.
ОСББ можуть отримати кредит на будь-які заходи із термомодернізації та компенсувати від 40 до 70%, тоді як фізичні особи, власники приватних будинків, від 20 до 35% вартості котлів та утеплювальних матеріалів. Кредити видають у держбанках без застави під 18% річних. Комісія може відрізнятися. Зараз є 5 базових документів, які повинен зібрати ОСББ для того, щоб отримати кредит. Раніше їх було більше, там 20. Проте не поділяють оптимізму профільні експерти. Кажуть, якби дійсно хотіли зменшити споживання газу, давно б запрацював фонд енергоефективності, який би залучав грантові кошти, а це мільярди гривень. Якби запрацював фонд енергоефективності ще 2 роки тому, то я думаю, що ми сьогодні з вами мали зовсім іншу розмову. Ми б з вами обговорювали, яку модель сонячної батареї краще встановити. А сьогодні ми практично стоїмо на ті позиції, на які стояли 5 років тому. Чиновники запевняють, фонд має запрацювати уже незабаром. Загалом за 5 років держпрограмою скористалися 500 тисяч домогосподарств. Найбільше у Київській та Рівненській областях. Катерина Персицька, В'ячеслав Фролов, подробиці телеканал «Інтер». Палаючий Париж, штурм будівлі державного телебачення у Белграді та каталонські прапори на вулицях Мадрида. Цими вихідними масові протести пройшли у кількох європейських столицях. Про вимоги демонстрантів у матеріалі Тетяни Логунової. Париж у вогні. На вихідних у французькій столиці горіли автівки, кіоски, магазини і банки. Їх на знак протесту підпалювали активісти руху жовтих жилетів. Демонстранти жбурляли у поліцейських димові шашки. Правоохоронці застосовували сльозогінний газ та водомети. Ми заявили про свої претензії та вимоги, але нас не почули. У відповідь ми отримали тільки насильство. Це єдиний діалог, який нам запропонували. За даними силовиків, під час сутичок травми і поранення отримали щонайменше 11 людей. Більше сотні демонстрантів затримані. Президент Макрон, який на вихідних катався на лижах у Піренеях, перервав відпочинок і терміново повернувся до Парижа. Неспокійно і в Сербії. Там теж вже кілька місяців щосуботи люди виходять на акції протесту. Демонстранти виступають проти політики президента Олександра Вучича і вимагають, аби він гарантував свободу слова і припинив переслідувати опозиціонерів. На цих вихідних демонстранти увірвалися у будівлю державного радіо і телебачення Сербії. Вони вимагали дати можливість лідерам опозиційного руху виступити у прямому ефірі. На місце одразу ж прибули поліцейські і спецназівці, які силою витіснили протестувальників з приміщення. Міністр внутрішніх справ Сербії заявив, усіх учасників штурму покарають. Демократія не злочин, а право вирішувати. Це вже лозунг маршу, що пройшов у Мадриді. На вулиці іспанської столиці вийшли тисячі людей, аби підтримати каталонських політиків, яких зараз судять за організацію та проведення референдуму про незалежність регіону. Я тут, аби підтримати незалежність Каталонії, підтримати політичних в'язнів. Вони мають бути на свободі, а не у в'язниці. Це не процес, а ганьба. Людей судять за те, чого вони не робили. Вони не винні, і ми вимагаємо, аби їх звільнили. Процес проти каталонських політиків почався у середині лютого. На лаві підсудних 12 осіб. Їх звинувачують в організації повстання, закликах до бунту та розтраті державних коштів під час проведення референдуму щодо незалежності. Очікується, що процес триватиме ще кілька місяців. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Українські музика, кіно та поезія в столиці Євросоюзу. У Брюсселі відбувся фестиваль «Українська весна». Що показали європейській публіці, бачила Олена Абрамович. Український гурт «Фрік Кабаре Дах Дотерс» зібрали у культурному центрі «Бозар» повну залу. Квитки розкупили швидко, адже про цих дівчат добре знають не лише в Україні. Я натрапив на оголошення в Фейсбуці, коли шукав цікаві концерти в Брюсселі. Дуже зрадів, що вони виступатимуть тут, бо я давно хотів потрапити на їхній перформанс. Це популярний гурт у Польщі теж, звідки я родом. Приїхав на українську весну до Брюсселя і Сергій Жадан. Привіз стрічку «Дике поле» за мотивами свого роману «Ворошиловград». Всякі неправильні душі вигідно тримати вас за яйця.
це ніби така локальна історія, Східна Україна, Донбас, незрозумілі для них соціальні, політичні реалії. З іншого боку, я думаю, що там, ну, насправді є певний універсальний такий посил, певний меседж, як ви сказали, та, який, мабуть, полягає в тому, що за будь-яку ситуацію треба тримати своїх принципів, треба тримати своїх переконань. Показали також містичну драму Володимира Тихого «Брама», зняту Україною та США. А ще анімаційне фентезі «Викрадена принцеса Руслан і Людмила». Це Київ. Чудове місто. Править ним славетний князь Володимир. Ми намагалися зробити так, щоб показати, по-перше, що в нас є і сімейне кіно, бо ми хочемо працювати не тільки для естетів, які ходять на фестивалі, але й для сімейної аудиторії. А потім ми хотіли показати щось класичне, але не довідкрите. І 30 років виповнюється культовому фільму «Лебедина озера Зона», який зняв Юрій Ільєнко за сценарієм Параджанова. Серед глядачів було багато українців з діаспори та іноземців, шанувальників фестивального кіно. Я недалеко тут працюю. Вчора побачила афішу «Українська весна» і вирішила прийти. Дуже гарна картинка. Так майстерно зроблені фільми. Приємно, коли є що показувати, каже український посол у ЄС, і обіцяє більші масштаби. Це вже четвертий фестиваль, як я говорив. Сподіваюся, що він буде розширений. І з часом ми, можливо, вийдемо навіть на Європалію. Коли протягом 3 місяців країна в усіх містах, селах, не лише Бельгія, Європи, буде представлена одночасно. Поки що це лише мрії, проте розвиток українського кіно дає підстави сподіватися, що вони мають шанс стати реальністю. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Міжконфесійний конфлікт на Волині на селі Раківліс. Під час Великого посту селяни побилися через місцевий храм. Село розділилося на 2 табори. Між ними вже неодноразово виникали сутички. Сьогодні протистояння переросло у бійку. Чим закінчився конфлікт, розкажуть наші кореспонденти. Недільний ранок у селі Раківліс зібрав біля церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці сотні людей. Біля воріт – прихильники УПЦ з кліриком храму. Навпроти віряни ПЦУ з колишнім настоятелем. Село розділилось на 2 табори. Сьогодні протистояння сягнуло апогею. Ви повірте, що я була за секунду від смерті. На мене наступили такі чоловіки, от подивіться, який в нас мирний перехід. Кордон з прихильників УПЦ проривали переважно чоловіки. А коли цього їм не вдалося, то активісти на чолі з колишнім настоятелем храму перелізли через паркан. Зламали та перегнули металеву арматуру. Бійку зчинили і на сходах церкви. Що це за релігія така? Кіндратіна! Батюшка перший! Батюшка з силою йде на людей. Я перед ним, а він каже, душіть їх. Та хіба ж це релігія така? Поки одні билися, інші зрізали замки з воріт храму. Церква вже 3 тижні опломбована. Місяць тому люди не порозумілися, під чиєю юрисдикцією буде храм. Оформлені всі документи, в реєстраційній службі внесені зміни. І на території Раковілівської сільської ради, згідно закону, на сьогоднішній день є Православна Церква України. У нас голосування не було. Вони собі таємно роблять. Роблять вони собі документи таємно. Вони собі пишуть акти, що проголосували. Священник УПЦ перехід храму називає захопленням, а збори у селі – нелегітимними. Ви бачите, скільки людей стоять за храмом. Це, якби ми бачили, це практично 50 на 50, можна сказати. Було підписів, майже 1000 підписів. Нас, щоб храм залишався так в юрисдикції під мафором Блаженнішого Онуфрія. Відстоювати право на храм священник УПЦ збирається у суді. А поки ж парафіяни облаштували намет поблизу церкви. Його називають тимчасовим притулком канонічної віри. Віряни нашої церкви прибічники того, що якщо рішення суду буде на їхній стороні, ми відходимо, ми вибачаємося і відходимо. Ну, якщо рішення буде на нашій стороні, ну, звичайно, право тоді на нашій стороні. Ближче до обіду сторони домовилися, що храм поки не використовуватимуть. На дверях церкви і ті, і інші повісили свої замки. Олександр Кото, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область.
Релігійний конфлікт на Київщині. Селяни не можуть поділити єдиний місцевий храм у селі Погриби. Радикально налаштовані активісти ПЦУ здійснили спробу захопити Свято-Успенський храм Української православної церкви. Вони увійшли до приміщення одразу після закінчення недільної літургії та почали виганяти вірян. На місце прибула поліція, правоохоронці вивели з церкви прибічників ПЦУ. Аби уникнути протистоянь між вірянами, храм закрили до завтра. ВПЦ спростовує чутки щодо масового переходу священників у нову православну церкву України. Натомість, зазначають, тиск на церковників дедалі зростає. Більше того, за порушення законодавства України, зокрема, за примусові переходи сільських громад, досі нікого не покарано. Тому по закону, якщо правильно його трактувати, то повинна приймати парафіяльна рада, от, ілі члени релігійної громади, ті, які кожен день ходять на службу, і сповідуються, причащаються. Я спростую цю думку і інформацію про те, що масово переходять в ПЦУ в Вінницькій області, в Вінницькій єпархії, тому що я говорив, що за цей період, враховуючи з 15 грудня до сьогоднішнього 15 березня, перейшло 17 священнослужителів, це невелика кількість, враховуючи взагалі взяти всю Вінницьку область, в нас 1003 храми. По всій країні сьогодні відзначали свято торжество православ'ям. Вшанували цей день і в Києво-Печерській лаврі. До речі, не лише українці, серед гостей були дипломати шести країн. Подробиці розкаже Юлія Жешко. Скільки людей з'їхались до Києво-Печерської лаври, навіть важко порахувати. Цієї неділі тут дуже людно. Віряни із самого ранку відвідали святкове служіння. Його провів митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Кожен піст у першу неділю ми звершимо цей торжественний молебень, в якому ми дякуємо Богові за те, що Бог сподобав нас бути православними, і просимо, щоб Бог допоміг нам зберегти ту святу віру, якою жили наші батьки, діти, прадіди, якою ми живемо. Сьогодні не звичайна неділя, а велике релігійне свято – торжество православ'я. За традицією, в цей день шанують образи святих, пояснює намісник Києво-Печерської лаври. В 787 году закончился 7-й Вселенский собор, и собор утвердил иконопочитание, потому что Феофил и до него императоры принадлежали к ереси іконоборців. Більше того, вже кілька років поспіль в цей день лавру відвідують посли з різних країн. Сьогодні гостями були представники Сербії, Грузії, Румунії, Молдови, Греції та інші. Справа в тому, що колись церква, віра і все, що з ними пов'язано, було під забороною. Ікони спалювали, а храми руйнували. Тож це свято не просто символічне. Нині в Україні свято має трохи більше значення, впевнені священнослужителі. Я хочу від цієї душі, дорогі браті і сестри, попросити і пожелати вам доброго здоров'я. Ми молимо Бога, щоб Господь хранив кожного чоловіка в віддільності, кожну сім'ю, нашу країну. Я хочу ще раз обратитися з просьбою, щоб в нашій житті не було ворогів. Вони не повинні бути, а якщо в кого-то є, ми повинні їх просити від всієї душі з сокрушеним і смиреним серцем. Після завершення богослужіння віряни і духовенство пройшли хресним ходом до Лаврських печер. Юлія Жешко та Євген Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Свято торжество православ'я сьогодні урочисто відзначили і в Одесі. У місті відбулася масштабна хресна хода, як все було, бачили наші кореспонденти. Тисячі людей прийшли до Спасу Преображенського кафедрального собору в Одесі. До свята торжества православ'я з багатьох місцевих храмів сюди привезли святині, чудотворні ікони Божої Матері та ковчеги з частками мощей великих угодників Божих. Урочисту літургію очолив митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. Разом з усіма він молився про мир Україні, про єдність та злагоду православних українців. Усі милостиві і великодаровітий Боже, утверді волею Твоєї державу нашу Україну. За традицією навколо Соборної площі провели хресну ходу. Аналогічні заходи парафіяни влаштували сьогодні по всій Одещині. Просили у Бога благоденства для країни. Бо єдина Бога.
вы видели, что огромное количество людей, их никто не сгонял, их никто не заставлял. Это веление сердца, веление души. Мир – это то, чего хотят все граждане нашей страны, вне зависимости от того, где бы они ни проживали, в какой бы церкви они ни молились и каких бы политических взглядов они ни были. На завершення митрополит Агафангел звернувся із проповіддю до вірян. Зокрема, говорив про громадський обов'язок кожного українця. Я призываю всех вас явиться 31 марта на избирательном участке для того, чтобы отдать, исполнить свой гражданский долг. И пойдете, другие придут, и потом пожинать будете плоды. Після закінчення урочистостей усі охочі мали змогу поклонитися у соборі святиням Одеської єпархії. Вони залишалися у храмі до самого вечора. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Найкраще дітям на Вінниччині відбулися змагання з мініфутболу серед дітей. Юнаки та дівчата грали на новенькому спортивному майданчику. Його звели спонсори. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. Валерії 11. У вільний від навчання час дівчинка займається танцями і грає у футбол. Вона впевнена, спорт загартовує. Футбол – це дуже захоплююча гра. Тут і переживаєш, тут багато емоцій дуже. Тут можна знайти нових друзів. Сьогодні Валерія із подругами змагається за звання кращих футболісток області. У селі Сугаки, що на Вінниччині, провели змагання з міні-футболу. На полі дівчатка віком від 11 до 13 років. До мене дітки добираються, от з Тульчин, да, приїжджають, буває за 18, за 20 кілометрів, привозять батьки їх. Значить, ну, якщо є бажання дітей, значить вони їдуть. На футбольному полі не лише дівчатка, змагаються і хлопці. Умови на найвищому рівні. Сучасне покриття, оздоблення та інвентар. І без жодної бюджетної копійки. Майданчик звели силами спонсорів. Я на пагорбах, на полі ганяв цей м'яч, не маючи екіпіровки. І для мене було боляче дивитися, що в мене тих не було умов. Так я вирішив, що якщо в мене не було, то односельчани, діти односельчани повинні їх мати. Два роки тому ми, друзі Юрія Бойка, зробили цей чудовий міні-футбольний майданчик з штучним покриттям, небюджетний варіант. Тут італійське покриття, італійські сітки. Все зроблено так, як повинно бути. За турніром із захопленням спостерігають батьки спортсменів. Сина віддали, тому що у нас дуже гарний тренер, і ми хочемо, щоб наше місто чула вся Україна. Ми для цього робимо все можливе. Подбали благодійники не лише про майданчик для спортсменів, а й про відпочинок. Біля футбольного поля відкрили міні-готель. Ось ми заходимо в кімнату, де мають проживати дітки. Дивіться, знаходиться нова шафа, три ліжка, такі нові матраси м'які, все нове для діток зроблено. Є столик, де діти можуть тут готувати уроки для загальної освітньої школи. Раніше юні спортсмени про таке могли лише мріяти. Тоді страшно було сходити, мабуть, я вас би не завів сюди, в якому стані воно знаходилося. В страшному стані. Ну, а сьогодні, бачите, зразкові умови, сюди зайшли всі тренери наших гостей сьогодні. А на сьогодні було десь, бачите, 12 команд приймало участь. Усім учасникам турніру подарували кубки та медалі, а найкращі команди готуватимуться до всеукраїнських змагань. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Вінницька область. Як у світі відзначили День Святого Патрика та яке диво сталося в охопленні повенями Індонезії? Про це та інше далі в нашому огляді. Руйнівні повені в Індонезії призвели до загибелі щонайменше 63 людей. Ще стільки ж постраждали, десятки вважаються зниклими безвісти. Найбільше від великої води та зсувів ґрунту постраждала провінція Папуа. Через захаращені та розмиті дороги рятувальники не можуть дістатися до багатьох зруйнованих будівель. На цьому тлі справжнім дивом виглядає щасливий порятунок 5-місячного малюка. Хлопчик вижив після 15 годин, проведених у багні поміж руїн своєї домівки. Дитину доправили до лікарні. Затопило у Сполучені Штати. Під водою опинилася велика частина американської центральної рівнини. У штаті Небраска загинули двоє людей. Повінь виникла внаслідок бомбового циклону, що накрив країну цього тижня. Це масштабне водопілля вже назвали історичним. Жителі вцілілих районів на швидку руч укріплюють береги водойм, сподіваючись, що лихо омине їхні домівки.
Світ шаленіє з нагоди Дня Святого Патрика. Традиційне ірландське свято, яке на батьківщині відзначають яскравим парадом, гулянням і морем випитого пива, давно стало інтернаціональним. Зелене вбрання і кумедні капелюхи вдягають по обидва боки Атлантики. Чи не найзавзятіше святкують в Канаді та США. Тут прийшли яскраві костюмовані паради, учасники яких старанно готуються чи не цілий рік. А південно-африканський Кейптаун вибухнув кольоровим розмаїттям. У місті відбувся щорічний карнавал. Його мета – вшанувати і підкреслити особливість усіх національностей та етнічних груп, що населяють країну. А ще розважити чисельних туристів, які з задоволенням споглядають феєричне шоу музикантів, танцюристів та акторів, вбраних у найяскравіші костюми. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.